перша. От коли знімає телебачення, далі будуть порушення. Не було обрано лічильної комісії, це два. Через те, коли сьогодні не затверджено порядок денний, немає людей, які ведуть протокол. Ви розумієте, що сьогодні навмисно створена ситуація для того, щоб була можливість оскаржити рішення сесії. Через те, коли сьогодні все це відбувається, все має відбутися в законний спосіб. Голова має оголосити, що оголошує сесію розпочатою, розумієте? Назвати номер сесії, вказати. Далі. Затвердити регламент роботи. Має обрати лічильну комісію, не самому рахувати, казати, хто проголосував, хто не проголосував. Сьогодні море порушень, і ці порушення навмисно створюються головою. Ви розумієте, да? Для того, щоб потім в перспективі була можливість сказати, що сесія була незаконна, і оте все рішення, яке приймалося, воно не має ніякої сили. Це воно сьогодні раз, п'ятий раз все спеціально навмисно затягується, відкритою, хай люди встануть, побачать, що сесія відкрита. Оголосіть порядок денний, регламент роботи, виберіть лічильну комісію. Ви мене запросили на сесію. Я як голова підказую, що треба зробити. А хто мене запросив?
Шановні присутні, тільки що перед вами виступав Віктор Миколайович Качма. Він наголосив на кучі моїх помилок, які я допустив при проведенні сесії. Це означає, що я некомпетентна людина. Так виходить? Правда? Правда. Ми всі поправляємось і маємо право на виправлення помилок. Це означає, що я некомпетентна людина. Ще він говорив, що я не вміняю. Якщо я не вміняю, скажіть, якщо були свідки, це правда. Це правда, Бог мені свідок. О, дивіться, якщо я не вміняю, що я маю вести сесію? Якщо я вже не вміняю, скажіть, що я маю вести сесію? Хочу зробити заяву, як сільський. Який ще номер треба? Лічильну комісію. Для чого?
щоб порахували. Що не видно, скільки. Я коли ж самі рахую. Так, за то є закон. На пропозицію Швачка Василя вибрати лічильну комісію. Вносю пропозицію Швачка Василя, жителя села Рубань, вибрати лічильну комісію. Кого пропонуєте? Любов з депутатів сільської ради, то вас депутати, чи вас із сесії сільської ради, чи вас збори? Чи вас збори зараз? Головенко Галину. Головенко Галину, далі. Григораж Марій. Хто за таку пропозицію? Когось ще якісь будуть пропозиції? Нема. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія, яка рахує голоси. Лічильна комісія порахувала? То ж на голосування поставили. Подожди, це лічильна комісія. Що ти хочеш? Це лічильна комісія є. Вже в нас утворена лічильна комісія. За нього проголосували депутати. Регламент. Що? Регламент. Не регламент, а порядок денний. Ні, ну скільки там наші. То що, регламент чи порядок денний? Що ви хочете? Що ви хочете? Ви ж маєте окремо. Регламент чи порядок денний? Що? Порядок денний, я вже сказала. Одне питання. На регламент чи порядок денний Валентина Андріївна внесла пропозицію про регламент чи порядок денний. Вноситься одне питання про надання згоди на добровільне. Чи ні? Добровільне приєднання Рубанської територіальної громади до Немирівської ОТГ. Об'єднаної територіальної громади. Що робити далі? Хто за дане рішення? Хто за такий порядок денний? Прошу проголосувати. Сюди, проти, утримай. Ну ведіть сесію, чого ви тягнете? Чого ви тягнете? То ж вам добре порахували. Це за. А там ніхто сидять, всі що сидять. Дайте провести. Хто за? Підняли руки. Проти, утримайся. Ну хіба вас вчити чи що? Ой, Боже. За підняли, проти тепер. Кого піднімають? За, сім, проти. За, сім? Так. Дякую. Далі кажіть проти. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Хто він депутатам каже, чи кому він каже?
То що мені казав? Ви повинні сидіти по цій день. Кажіть, я теж показав. Давайте, кажіть. Тепер до вас. А санітаря ви провели тоді? Хто надо... То ми голосуємо за надання згоди чи ні? Так, так. Хто? Прошу депутатів проголосувати, хто за надання згоди про добровільне приєднання Рубанської територіальної громади до Немирівської об'єднаної територіальної громади. Я правильно сформував? Так. Шановні депутати, прошу проголосувати, хто за. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Хто проти? Хто утримався? Мовчіть! Оце... Депутати утримались, це позор. Хорошо, хай. Значить... Вони не знають, про що. Більшістю голосів рішення прийнято.